Ще на початку серпня президент України підписав наказ про виділення 180 мільйонів гривень на забезпечення учнів 4-х та 7-х класів, які навчатимуться за оновленими програмами, новими книжками. Це лише половина необхідної суми. Другу повинна виділити місцева влада. Однак, незважаючи на фінансовий транш, підручники й досі не надрукували. Чиновники кажуть, що виною всьому затримки видавництв. Тим часом вчителі такій новині не раді. Дуже прикро те, що немає підручників. І взагалі, коли будуть ці підручники поступлять в заклади освіти, ми не знаємо. Є, звичайно, предмети, які можна викладати, і учні можуть користуватися підручниками старими. От, наприклад, біологія, фізика, програма змінена, і підручників взагалі немає. Щоб вийти із ситуації, Міносвіти дозволило школам використовувати підручники минулих років. Або ж електронні версії нових книжок, які найближчим часом планують розмістити на сайті освітнього відомства. Міністерством освіти видано наказ, яким дозволено користуватися підручниками попередніх років, які мають гриф Міністерства освіти. На сьогодні у середній школі кількість таких підручників є достатньою. Можна користуватися як електронними версіями підручників, так і користуватися підручниками попередніх років. А тим часом вчителі намагаються знайти інші виходи ситуації. Зокрема тому, що враховуючи рівень комп'ютеризації сільських та районних шкіл, використовувати електронні підручники неможливо. Вчителі будуть шукати виходи, вони будуть змушені давати детальні конспекти учням. А я думаю, що при будь-яких нововведеннях в освіті, напевно, спочатку треба думати про матеріальну базу, про забезпечення і про забезпечення якісними підручниками. Для учнів інших класів проблеми з отриманням підручників цьогоріч немає, переконують освітяни. А ще нагадують, усі шкільні книги абсолютно безкоштовні. І якщо у якійсь зі шкіл вимагатимуть купувати навчальні посібники, потрібно негайно звертатися на гарячу лінію Міністерства освіти. Анна Оникієнко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.